Чернігівський Новозаводський суд сьогодні розпочав розгляд справи щодо позову працівниці управління захисту прав споживачів Держпродспоживслужби Валентини Анулі на приватного підприємця Антона Полякова та інтернет-видання «Свобода ФМ». Перший написав пост у Фейсбук, другий розмістили його в себе. Позивачі були малослівні, відповідачі випромінювали здивування. Чому прийшли в Союз на засідання з членом? Я з членом не розмовляю. Тому що не розмовляю. Поговоримо після рішення суду. Пані Анулі, з якою ви тільки що намагалися поспілкуватися, подала на нас ТРК «Свобода» у суд за пост у Фейсбуці, за те, що вона прийшла до нашого підприємства. Саме на те, що вона якоби прийшла законно, на законних підставах, і я не маю права такого писати, що вона до нас прийшла. Суть конфлікту. Позивачка прийшла до підприємства відповідача з таким собі моніторингом, але, на думку останнього, вдалася до низки протиправних дій, як із погляду етики, так і закону. Антон Поляков виклав свою думку в Фейсбук. Як результат – суд. Інші відповідачі – журналісти – також дивуються. Я отримав цей позов, і мене дуже дивує, чому службова особа не скористалася своїм правом на рівний доступ до інформації, на висловлення власної думки з цього приводу. Чому вона одразу подає в суд? Судове засідання розпочали з показань свідків. Викладені позиції щодо роботи державних органів тягнули на перевищення службових обов'язків. Потім просто взяла, самопризвольно присіла на моє робоче місце. Я якраз хотів приймати заказ, і мені не було куди присісти. Якщо він не перезвонить в ближайшее время, то вона нам погрожувала штрафами та перевіркою. Я дізналася певні новинки для себе. Виявляється, що у нас представники державних органів мають право телефонувати за власним бажанням. І ще й при цьому, якщо їм не перетелефонувати, то може бути якийсь штраф. На свідках засідання і завершилось. Задля дотримання процесуальних норм щодо ознайомлення з документами, його було перенесено на 20 грудня. Там і отримаємо продовження протистояння «Чиновники проти свободи слова».